Пан Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь». Він згодився люб'язно на інтерв'ю зі мною. Слава Україні! Радий бачити, пан Сергій. Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колего. Дякую, що ви з нами. Пане Сергію, ви знаєте, я хотів би почати, насправді, з доволі, хотів би сказати, резонансної, але тепер вже скандальної новини. Мова йде про черговий скандал із представниками ТЦК в Одесі. Очевидці зафіксували, як люди у формі хотіли примусово доставити чоловіка до ТЦК, але за нього вступилась жінка, повідомляють дописувачі, що їй вдалося, так би мовити, відбити затриманого. Давайте зараз подивимось коротко цей епізод, а потім продовжимо. Вот так вот забирают. Вы же человека убьете! Боже, он сейчас переедет. Что вы творите вообще? Тут, знаєте, що прикметно, що військові були на автомобілі швидкої допомоги, і в мережі стверджують, що це автівки, куплені фондом UUF. І вони призначені для порятунку людей на прифронтових територіях і для евакуації поранених бійців. І, пане Сергію, це фактично ця історія спричинила неабиякий скандал, розголос в соціальних мережах. Хотів би у вас запитати думки з цього приводу, тому що, ну, куди ми рухаємось, от що далі буде? Ну, якщо підтвердиться ця інформація дійсно про те, хто закупив ці автівки, зокрема цю конкретну автівку, і зрозуміло, до чого вона має використовуватися. Я знаю, що вже є інформація, є реакція від оперативного командування «Південь». Сказали, що проведуть розслідування, особисто командувач тримає це на контролі, наскільки мені відомо. Я думаю, що всі винні, якщо, ну, тут бачимо, що ситуація, м'яко кажучи, вона не є не то, що просто нестандартною, вона дійсно є, на мій погляд, ганебною. А якщо дійсно підтвердиться ще й з автомобілем, то це дійсно скандал. І, ну, м'яко кажучи, такого не може бути. Тут треба розібратися, хто ж таки дав команду використовувати саме такий автомобіль для подібних речей. Ну, власне, це не робить, звичайно, честі тим посадовим особам, які віддають такі накази. Ті, що виконують, ну, зрозуміло, кажуть, люди підневільні, але тим не менше, якщо наказ виглядає злочинним, на думку військовослужбовця, він може його не виконувати. Тут є певні юридичні моменти, і цим треба теж керуватися. Звичайно, такі ситуації, коли виникають, чесно кажучи, то, ну, вони навіть не викликають зараз уже не жаль, а вони, ну, дійсно є ганебними, це просто неприйнятно. Ми б'ємося за кожен автомобіль для того, щоб забезпечити наших військових. От, власне, і там у мене на телеграм-каналі це кожного тижня. То колеса, то автомобілі зараз будемо передавати від нашого добровольчого підрозділу. У нас, ну, так виникла ситуація, що щось під евакуацію. Є один автомобіль, а є як мінімум два запити. І стоїмо перед дилемою. Це плюс своїм підрозділам треба допомагати. Тобто ми б'ємося за ці автомобілі, а тим більше, коли це мова про евакуацію. До речі, зараз якраз автомобіль оголошено збір. Це не реклама, це просто для пояснення ситуації. Евакуація на Куп'янському напрямку. Тобто і тут ось так виникає. Я впевнений, що особисто командувач ОК «Південь», він про ймовірне рішення, людина вольова, жорстка в цих планах боротьби з корупцією. Я думаю, що винні будуть покарані. Питання, знову таки, покарання, наскільки воно буде відповідно до ситуації. А от те, що медична авто використовує, тим більше волонтери закупили. Ну, то уявіть тепер собі, це просто вже навіть не риторичне питання. Як люди будуть реагувати, які допомагають, ну, у такій ситуації? Що вони наступного разу скажуть? Вони будуть відмовляти всім. В тому числі і тим людям, які прийдуть, ну, м'яко кажучи, від нас, від інших підрозділів, скажуть, ні, хлопці, вибачайте, бо ви десь будете використовувати в іншому місці. На жаль,
ситуація дуже погана, дуже. Але коментар є офіційним, це теж нормально, це правильно, що фактично відразу відреагували. Почекаємо результатів. Так, будемо, звичайно, очікувати на результати, але тут, бачите, хочеться ще вас запитати. Це дуже чутлива тема насправді, тому що такі випадки і в Одесі, і ми знаємо, що вони є не поодинокими. Тут навіть не в автомобілі справа, так? Але коли там з вулиці забирають. І не тільки Одеса. Тут не тільки Одеса, пане Сергію. А скажіть, будь ласка, про що це говорить, коли фактично йде людина вулицею, підбігають, захоплюють в автівку і повезли в невідомому напрямку? Ну, чому Одеса завжди викликає, скажімо так, таку зацікавленість, такі вибухові реакції емоційні, ну, це зрозуміло, бо це Одеса, без перебільшення. Я думаю, що такі випадки дійсно мають місце, на жаль, в багатьох населених наших пунктах. Про що це може говорити? Ну, я думаю, що перш за все про те, що оцей образ працівників територіальних центрів комплектування, він настільки сьогодні створений негативом. Тобто цей німб, я перепрошую за це слово, але який є навколо цих посадових осіб, він вже сьогодні переклався на тих людей, які, по-перше, пройшли фронт, які мають і поранення, вони фактично списані з бойових частин, тому що в силу своїх фізичних сьогодні кондицій не можуть виконувати там дії штурмовиків або виконувати інші бойові завдання. Але вони прийшли до ТЦК. Я просто, навіть мені важко уявити, що вони відчувають, коли чують, що пишуть, як реагують, що говорять у суспільстві про представників цієї структури, яка є надзвичайно важливою. Надзвичайно. І мобілізація це показує. Відсутність комунікації, я думаю, що вона теж є причиною того, що це відбувається. Комунікації нормальної, людської, і те, що ми говоримо, комунікації з дорослою нацією. Звичайно, зараз запитання до нації в тому числі. Люди добрі, ну, прописні істини, треба брати зброю, йти захищати батьківщину, це теж зрозуміло. Але і якщо говоримо з дорослою нацією, то говорити треба про те, що відбувається, як відбувається. Сподіваюся, ну, час трошки втрачено насправді, але все можна, як кажуть, все рівно повернути, попрацювати з людьми, тим більше, що, ну, я особисто знаю багатьох людей, які чогось побоюються, звичайно, так. Але сьогодні в Збройних силах є достатньо спеціальностей, які не є тиловими, повірте мені, ну, прилетіти може скрізь, навіть у так званому умовно тиловому місті. Але є спеціальності, де можна бути в лавах Збройних сил, виконувати свій функціонал і наближати перемогу. Ну, врешті-решт, ТЦК – це теж структура військова, і вона виконує надзвичайно важливе завдання. Треба комунікації все-таки більше і з людьми говорити. Не просто відноситися до людей, на жаль, такі випадки теж є, а відноситися як, ну, перепрошую, до бидла. Так? Людина йде захищати державу, захищати народ. Так поясніть. Поясніть популярно, так, як це можна пояснювати тим же полякам і казати, ви зараз нам перекриваєте, перепрошую, трошки від теми, да? Перекриваєте нам дороги, не даєте проходити вантажам, завтра ці російські танки з російськими орками будуть у вас і будуть, кажу, як є, гвалтувати ваших жінок, вбивати ваших дітей. Я хотів би на того поляка подивитися, так, і показати ці кадри. Оце комунікація жорстка, але вона має бути. Тут те саме. Можливо, десь комусь щось пояснити, когось, на когось натиснути в плані моральному. А що ж ти тут сидиш, хлопче, так? А з кимось треба і трошечки більше часу витратити на те, що людина має зрозуміти. Мають йти всі. Я пам'ятаю рік тому, навіть більше, я багато потерпав від тих фраз, я сказав якось, що мільйони українців пройдуть через цю війну. Боже, та мене тягали, ну те, що Скабєєва тягали в зубах, це нормально, це було добре. Значить, вдарили правильно, що ми розуміли, що війна з усією українською нацією. А були посадові особи, які мені дуже, м'яко кажучи, дорікали, про що ти сказав, як це так, а що тепер? А от тепер, тоді упустили момент, тоді треба було теж говорити навесні минулого року, що пройдемо всі через цю війну. Ті, хто починав у 14-му, як добровольці, ті, хто сьогодні в Збройних силах, і ті, хто мали прийти на заміну. А цей час, я кажу, трошечки втрачений, але я все-таки оптиміст, я думаю, що можна цю тему. У нас багато ще людей, ну, я дивуюся, наче всі на фронті, а
міняти немає ротації, ким проводити. Ну, я образно кажу, так? Тобто, я кажу, люди є. Давайте говорити з людьми. Дякую вам за цей коментар, пане Сергію. Спасибі за цю розмову. Дякую, що знайшли можливість і долучились до нашого ефіру. Бережіть себе, будь ласка. Хлопці, вітання, як завжди. Обов'язково. Да, спасибі величезне. Слава Україні. Пан Сергій Брачук був з нами на зв'язку. Друзі, нагадаємо, що це речник Української добровольчої армії «Південь».